25 листопада по 10 грудня в навчальних закладах освіти проходить щорічна всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Зазвичай існує широко розповсюджений міф, що насильство в родинах – це пов'язане з пияцтвом і бідністю. Однак це не зовсім так. Насильство властиве для всіх соціальних груп і не залежить від економічного становища родини в цілому. Причин виникнення жорстокого поводження з дітьми дуже багато, але ми зупинимось на деяких з них. Це безробіття, чи низька матеріальна забезпеченість сім'ї, самотність батьків, серйозні житлові труднощі, фізична та психічна перевтома, надмірна вимогливість до дитини. І, звісно, той факт, що наша країна на даний час переживає дуже складні часи, це теж може відображатися на психіці як дорослих, так і дітей. Питання попередження насильства є актуальним. І про це свідчить дослідження, яке було проведено в навчальних закладах міста в рамках акції «16 днів проти насилля». В опитуванні приймали участь учні 5-9 класів загальноосвітніх навчальних закладів. Дуже цікаві результати цього анкетування. Так, 14% учнів, зустрічаючи факти жорстокого поводження, намагаються зрозуміти дану модель поведінки. Тобто вона стає звичайною і нормальною для підлітків. Кожна шоста дитина відчувала факти насилля по відношенню до себе. Кожна четверта дитина відчувала факти поводження жорстокості з боку друзів та однолітків. В кожній десятій сім'ї в наявності факти жорстокого поводження і так само дану модель поведінки діти оцінюють як нормальну. Коли діти зустрічаються з насиллям, то вони відчувають емоції руйнівні, емоції страху відчуває 30% опитаних, 54% відчувають емоції незахищеності. Це дійсно руйнівні емоції, які в подальшому можуть привести до комплексів підліткових, проявів девіантної поведінки. Вони руйнують здоров'я і психіку людини. Питання попередження всіх форм насильства потребує міжвідомчої взаємодії всіх соціальних служб роботи. Дана робота проводиться і в навчальних закладах в двох напрямках. Перш за все, це профілактика жорстокого поводження, а другий напрямок роботи – це припинення жорстокого поводження з дітьми. Навчальні заклади здійснюють саме перший напрямок роботи. В усіх навчальних закладах створено нормативно-правову базу щодо забезпечення профілактики всіх видів насильства. В наявності накази створення комісії соціального захисту в річних планах відображається саме робота батьківських всеобучів. Розроблено заходи по попередженню насиллю над дітьми. На стендах для батьків та учнів і класних куточках розміщується інформація, загальна декларація прав дитини, як запобігти насилля в сім'ї. Розробляються пам'ятки для учнів і батьків з питання попередження насилля в сім'ї. На батьківських зборах проводяться лекції, бесіди по попередженню насилля. Введено години психолога, під час яких проводиться відповідна робота з даного питання. Здійснюється психолого-педагогічний супровід над дітьми, що перебувають на внутрішкільному обліку групи ризику, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також всі заклади щорічно приймають участь у конкурсі малюнку «16 днів проти насилля». Підведення підсумків конкурсу малюнку відбудеться 8 грудня на базі 12-ї школи спільно з відділом у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту. Згідно плану відділу освіти, в цей період проводиться також акція «Милосердя» з метою надання адресної допомоги всім тим,
хто цього потребують, особливо дітям, які навчаються, виховуються в закладах освіти. Ця акція вчить учнів проявляти доброту, співчуття, турботу про інших, розвиває почуття відповідальності за свої вчинки і викликає бажання робити добро людям. Тому навчальними закладами проводяться ряд акцій. Це шкільний портфелик, іграшка для малечі, подаруй книжку дитині, добро починається з тебе, теплі долоньки, проведення заходів «Щасливий день», на доброму серці тримається світ. Також працює в цей період скринька милосердя, виготовлення поробок своїми руками, оберегів для дітей з обмеженими можливостями в рамках акції «Дорогою добра», виготовлення листівок побажання для дітей, виставки малюнків «Тепло від маленьких сердець», «Милосердя в наших руках», читання казок і показ лялькових вистав з даної тематики. Також проводяться тематичні виховні години «Дивіться на нас, як на рівних» із запрошенням представників міського спортивно-реабілітаційного центру з інвалідністю. Розробляються пам'ятки для батьків. Кожна дитина має право на щастя, консультації для батьків, людина починається з добра, моя дитина найщаслива. А також відбуваються і зустрічі з представниками благодійного фонду «Промінь», проводяться ярмарки «День доброго серця», бібліотечні уроки, проведення бесід, ігор, вправ, циклу уроків доброти – стимулюють дітей з такими поняттями толерантності, терпіння, добра і зла, вміння уникати конфліктів, використовувати набуті знання в повсякденному житті, доброзичливе ставлення одне до одного.